Сьогодні кияни надіслали подарунок до дня народження відомому російському співакові, який попри цькування на батьківщині підтримує Україну. Беда, холода. 11 грудня Андрієві Макаревичу виповнюється 61. Оця картина – подарунок Піснєреві на фоні українського прапора «Відбитки дитячих долоней». Це діточки 162-ї школи. Своїми долоньками вони висловили своє відношення до миру в усьому мирі. Полотно зроблено під час маршу миру 21 вересня. Таких картин існує дві. Одна знаходиться у генсекретаря ООН, друга має прикрасити оселю співака. Вважаємо, що ця людина зараз найбільше робить для того, щоб був мир, щоб припинилася безглузда ворожнеча між українським і російським народами. І попри те, що він зараз зазнає величезних утисків у себе в країні, але він не відступається, він принципово стоїть на тому, що війна має припинитися.